святкувати ми будемо цілий рік. З нашими читачами ми підготували для них 25 унікальних спецпроєктів. І от саме сьогодні я вийду на цю сцену і скажу про те, що журнал «Наталі» починає ці свої стартапи, спецпроєкти. Проекти будуть різні, проекти будуть розважальні, будуть навчальні. Ми започаткуємо перший проект для бізнес-проект для жінок, і на осінь хочемо зробити такий проект для діток. Що колись я дуже багато мандрувала потягами, і в мене завжди був журнал «Наталі», тому що з ним час летів дуже швидко. Я не помічала, як я вже приїжджала до Львова чи кудись ще в інше місто. Я училась в Києві в театралці, і мені вдруг стали какие-то, ну, интересные женские темы, и я честно каждый выпуск этого журнала покупала и читала разные статьи, мне было очень интересно. Я зараз готую гарний матеріал. Ми будемо його випускати на весну. Ось якраз ось-ось ми випустимо нову пісню. Тобі ж візьмемо гарне відео. Ну, взагалі, я постійно намагаюся здивувати глядачів. І я сподіваюся, що наступна пісня їм сподобається. Для нас це не стільки власне, колекція ювелірних прикрас, тільки такий символ про те, що кожна жінка може стати зіркою. Мені дуже подобається, що слоганом всього мероприятия і цього марафону длиною в год у 25-летнего успеха журнала «Натали» стала фраза «Полюби меня такой, какая ты есть», перефразированная «Полюби себя такой, какая ты есть».